Ну що, розкажіть, пані Володя, як ви приступили до цього орнаменту? Чому ви вибрали той орнамент і як то все відбувається? Я думаю, буде корисно. Ну, по-перше, всім доброго дня. Я так хочу розказати, цей орнамент я знайшов в інтернеті. Він мені сподобався такою простотою, бо є складніші фрагменти. Тут є головний от завіток, і такі відходять лісточки. Так тримайте, бо то погано. Отак. Є завіток, лісточки відходять. І тут такий, не знаю, як то називається правильно. От. Ну і тут цікаво, як форма переходить там, пластичність тої форми. Мені сподобалось ці листочки. От той такий елемент, тут такий дуже гарний, він так. Спочатку мені не виходило тут зробити. Ну, трошки важкувато було різати. Але поступово, коли щось робиш, вникаєш в ту роботу, і вона затягує. Ну окей, дивіться, ну ви випиляли лобзик, правильно? Розмітили? Так. Ви взяли це, ну я так бачу, це що, Естебана орнамент, типу стоп-кадр, та, зробили собі так, і відмалювали. Відмалювали та, вручну малюнок. Тобто... Так, я зробив спочатку на кальці малюнок, потім олівцем заштрихував так з другої сторони, приложив на дошечку, відмалював, навіть без копірки. Ну, от ще один варіант, як можна зробити малюнок. Без копірки, і вже тоді лобзиком електричним випиляв. Так, то є липа у вас, а товщина тут яка? 25? Ну, десь трошечки більше, як 25, десь 27, 28, десь так. От. Ну, що, в принципі, от, давайте розглянемо. Треба, ну, дуже достатньо класний завиточок. Дуже класний і дуже технічно виконаний, який от іменно дійсно можна повторити. Ну, що стосується тут, в принципі, то треба більш дійсно трошечки пластичніше зробити. Він, ну, так же достатньо добре, якщо взяти навіть от зараз зашліфувати, так, як для не такого там суперпрофесіонала, то достатньо добра робота. Ну, але ми ж стремимося зробити класно. Ну, це дійсно, це те, як ми от говорили, дійсно, це треба глибше, типу, це все, типу, забирати. Більш, ну, тобто, контрастніше працювати. Тоньше зробити, так? Да? Ні, і посадити глибше. Ага. Контрастніше. Тобто ця товщина, отут вона є присутня, тут товщина, її треба всю максимально використати. Вона до кінця не використана. Ну, я розумію, що тут ви просто якусь частину зробили. То не закінчена вже робота все рівно. Ви десь на якомусь етапі зупинилися для якогось обговорення. Угу. Я думаю, це буде корисно і підписникам, і людям, які хочуть то освоїти, побачити на якомусь етапі роботу. От бачимо теж отут. Отут також. Отут, я досить часто звертаю на то увагу, типу, якщо тут верхня точка, ми оприділяємо, так, то вона йде плавно типу, сюди заходить. Тут трошечки рветься, ну я також думаю, що. Ну то теж можна виправити, навіть просто провівши фаску зняти і покласти. Тобто самою фаскою ще можна виправити. Але насправді, бо воно є отак. Пішло сюди, потім знову і знову пішло. Ну тобто воно таком плаває, якщо так грубо. Розумієте? Угу. Тобто звідси воно має йти плавно. Ага, я бачу. Так. Тобто, ну, якщо подивитися, там в горизонталь видно, що воно тут скаче. Ну, угу, так. І треба просто плавніше. І тут добре, що ви не відрубали отак, бо буває, що беруть прямо отак. Раз, зарубав, і воно відривається. Тут видно, що воно типу, теж продовжується, воно звідси росте. Угу. Насправді, от все звідси вивертається, іде. От. І, ну, просто більш делікатніше це все зробити. Тут вже йде у вас, ну тут в принципі йде за волокнами. Тут можете одним махом самескою раз, ну, такою, да, взяти і посадити. Тут дуже класно зроблено. Кажу. Дуже класно тут зроблено. Тут теж за одним махом. Воно якби так викладено от сюди пішло. Я не знаю, чи то мені, ну, чи ви підправите, чи то мені підправити. Ну.
Ну, я не знаю, чи втручатися мені з тим. Втручатися, звісно. Тобто це треба зробити більш контрастніше. Ну, контрастніше, я так підбираю таке слово, що воно більш таке був рельєфніше, так? Не сильно там вже аж, але воно тут дуже гарно. Оце все лишнє. Оце все лишнє. А, так по сам... висоті, так? Треба зменшити. Так само і тут. Тут та пружинку можна її бачити, вона йде тут. Вона йде аж туди, типу. Ви тут за її зупинили. Вона, угу. Тут ця пружинка, верніше, ця пружинка оця, ви її вже завертаєте сюди, вона має йти туди. Відповідно, як ви тут посадите, угу. Не знаю, видно. Відповідно, якщо ми садимо отут, от, не боятися, це все треба садити. Тобто, і воно отак пішло, хвиля, тут воно завертає. Тобто, якщо ми щось опускаємо, ми відповідно відділяємо це. Це так. Дуже гарно виділено. Якщо воно не сильно контрастує, треба, щоб воно гарніше. То у вас товщина дозволяє, то достатньо груба заготовка, щоб можна було повикабелюватися. Угу. І ця штука оця, отак само, от, пішло сюди. От воно, аж так можна її завернути. От. Ви вже тут намікнули, що сюди, це не добре, воно його вже рве. Відповідно, теж зрізається теж. Воно все садиться. Тут так само. Ці всі лінії треба доводити. Вони вважаються не завершені, не дорізані. До ДСП теж ви трошки зря, я розумію, напевно, ви використали то. Що було під руками. А до ДСП не варто стамески тут дуже не той, бо вони. Бачиться? Так. Ламінат він. Типу угу. Має. Абразив? Жорсткий. Ну він жорсткий достатньо. Сосну брати краще, напевно. Та що-небудь, дерево, фанеру. Угу. Ну, типу, то, що я говорю, будь-яку більш-менш плоску. Просто глибше. Угу. Тобто його посадити по висоті нижче. Так. Це така основна помилка. То нічого страшного, але все то рішити. Я не знав просто наскільки то глибоко садити. От ви маєте використовувати, бачите, скільки тут дерева, типу, це занадто товсте. Але воно файне, воно можна поігратися з глибинами. Знову ж таки, та плавність лінії, то дуже. Навіть якщо ви там ріжете, воно десь вам зіскочило, то завжди можна от таким методом собі. Більш-менш взяти плоску, взагалі можна максимально плоску. Не вбійтеся тут. Товщина. От. І вже тут. Скільки там ще тіла. А взагалі є якісь правила, наскільки широка має бути внутрішня і зовнішня сторона? Є. Що має бути ширше? То вже определяєте ви, що ви хочете проявити. То, що воно має бути в контрасті, це в першу чергу. Контрасті. От подивіться, як тут навіть фотка зробилася. Uh-huh. Видно, що це про контраст, типу, більше-менше. Тут, ну, в художньому смислі є там товста лінія, так, тонка лінія. Так. От, то і все в тому передається. От тут настільки тонкий відносно того. Uh-huh. Розумієш, це ракурс і так далі. Але то показує, є ж дві площини. Там теж в мене є навіть в одному відео, де я звертаю на то увагу, що типу, отак виходить. Якщо ти можеш навіть не сильно тут прогнути, от це uh-huh. такий прийом для коли заготовка тонка. За рахунок фасок ага. можна ілюзію створити, що типу воно от так вивернулося. Оце фаска. Грубо кажучи, тут присутня фаска, це товщина листка, і тоді дві площини цих, типу, одна внутрішня, бокова, ну там умовно собі визначається. Так. Якщо ми проявляємо цю площину, відповідно виглядає так. Якщо ми, ну, логічно ж, правда, він так ліг, потім він пішов сюди. Ми вже тут завертаємо, ця площина ховається туди. А він угу. сюди пішов. Тобто, так, оце. Так,
Оце, от, бачите, от рух. Так. Це така пластика. То вже ви визначаєте. А ну, ні в якому разі не робити однакові. Тоді вона втрачає свою динаміку. Ну, так. Ці прості, до речі, можна побачити на тих стінках старих янівських, навіть колись. Там дуже просто там зробив, ніхто не парився, там ширше більше. Врубав отак, типу, на це і. І тим тішилися. Ну, але ми ж хочемо, типу. Щось ну, ліпшого. Так. Ну я тут спеціально не підбираю стремеску, щоб було під руками. То взяв. Ага. Ну, типу, бачите, вже воно. Завжди собі можна. Тут гуляє. Волокна гуляють. Так, з волокнами тут ще проблема їх трохи. Я не знаю, чи то може дерево якесь трохи таке трухляве є такі моменти. Особливо тут в кутику. Воно якось так крушилося. Ну, бачите, в мене так відео навіть є, волокна диктує свої умови. Тобто ми з ними якби вчимося. Оце туди. Спочатку граємо площинами. Так, так, я розумію. Спочатку граємо площинами, розкладаємо по полишках. От, до речі, я так зрозумів, що от в цьому місці має бути теж така зарубочка. Але насамперед треба зробити загальну площинку. І тут загальну, а потім уже зарубку. Вона тоді загальна є цілісна така бутончик, який потім розділяєш. Так само тут. Тут я поспішив зробити ту зарубочку. То нічого. Так, то зарубки отакі, то треба робити не в першу чергу, скажімо так. Просто бачите, я не підготувався до стамески. Стамески там. Ну, може я. Я не буду дуже це, я так вам намікну, що ви собі мали. І як бачите, отут видно, як завернута. Оце завернуто. Воно тут йде і отак завернуто. Так, так, так. От, так. Це типа. А в мене не така, так. Такий вийшло. Бутончик, він такий потім. Та нічого, ви ще то зробите. То потім треба отаким от тут вон, типа. А я щось не присяг твої форми, як вона завертається. От, бачите, як ти мені показав. Бачите, от. Вона тут сам кінчик вже завертається. Він йде, а потім він йде типу прогин, а потім сам кінчик раз і завернувся. Типу він там якби вперся і завернув. Ну то додає такої так, життя. Оце такі прості речі. Не додає життя. Деталізація така, скажімо. Так. Вона додає та якоїсь різноманітності. І тут нижче треба садити, так? Та? О, Ігор навіть то робить прямою стамескою. Ну, я вибачаюся, що ви тут дуже не звертаєте уваги. Просто ті стамески, які були під руками, ті я взяв і, ну, так, і зробив. Так. Можливо, це навіть буде навіть повчальний показ, що то там не треба щось дуже. Я якось говорив про те, що я можу робити, ну, не тільки я, взагалі професіонал. Професіоналу не треба мільйон стамесок. То на початках здається, що тобі треба на кожен прийом стамески і так далі. Так само і тут, бачите, вже посадив, вже і тут так само я зразу показую, що воно хоче. Вже його трошечки так рве, але дуже відривати, ну, не варто. Десь місцями відривати, а десь місцями, щоб воно було близько одне до одного. Тобто, ну, і гру таку створювати. Зараз так само тут.
такі там на звуження. Що тут можна буде знову підсадити. Тут, тобто таким макаром. То навіть ще можна буде для тих, хто не знає, хотів би то цікаво зняти і показати на камеру в профіль, як воно, як ті висоти грають. Так, Стамеска пише. Так, тут з висотами треба, тут класно висоти пороставляти, і воно вже само по собі буде грати. Само по собі. Тут теж такий самий принцип, воно йде, типу, якби цілою такою площиною. Тут, до речі, така рококовська тема. Там такі штучки завертають, ну, стиль рококо. Воно йде і вже в кінці там раз і завернулося такі штучки. Вже саму. Можна більше, бо тут ще достатньо є тіла, ще можна. Тут важливо, щоб ото йшла. Бачите, є тут площина, оця площина вона йде одна. Угу. А вже цей пагінчик вже завертаємо окремо. Ви тут бачите, противолоку ріжу. Волокно воно не хоче блистіти. Вже за волокном воно буде блистіти. О, мені тепер більше подобається. Ну, це теж ви так, такими рваними, я так розумію, з Тереськи нема підходящої. Тяжко було і по волокнам тут. Але ви достатньо файно. Тихо. Я от так. Ви достатньо файно зробили копію. Дуже, дуже достатньо добре. І це, ну, рекомендація, в принципі, знаходити щось хороше, цікаве. Скопіюйте, воно не зашкодить. Я вже так думав, що можна, ну, для практики зробити таких кілька штук і украсити, наприклад, якусь рамочку, як наклеєні елементи. Так, але треба перед тим зробити композицію цієї рамочки. Ну так, звичайно. Проект. Не то, що вийшло. Бачите, я зараз зарізаю і там є можливість, що стамеска затуплюється. То бачите, я тут проявляю фаску. Так, так. І воно вже зразу вивертає той листочок. Ну тут, ну, гарний елемент. Блін, я сам. Самому сподобалося. Ну, він достатньо такий простий ніби і досить такий показовий. Та, такий показовий. І така стиль тут дуже такий, не той шміль, що там. Ще мені здається, що от в мене той сам завіток в мене дрібненький став, бо я його зменшив навмисно. Ну, не навмисно, а так. Ну та що, то ви ще з ним можете і грати, тому що тут є ще достатньо місця. Достатня товщина, його можна ще більше. Є, так. І він так класно його можна проявити. О, як гладненько стало. Та, ну це ігра площин.
Навіть класно, коли є обмеження з тимесками. Дисципліную трохи. Як в живописі. Чим менше на палітрі фарб, тим краще. Бачите, ви трошечки. Так, я ж кажу, ну, бачите, проявлена тут вже з тої сторони, проявлена ця більша площина. Так, боковата, зовнішня. Дуже корисно от собі ставити задачу повторити. На перших порах, ясно, діло, що не завжди, але повторити, от є майстер, зробив якусь річ. Максимально повторити. Бо якщо стикатися далі, так, продовжувати, колись будете брати замовлення, і вам дадуть зразок, чи скажімо так, затвердять зразок з вами разом, чи просто дадуть якийсь, і по тому зразку треба триматися. Тобто себе треба навчити контролювати процес. Бо я вже то говорив, що я замітив, що хобіст, початківець, він звик робити так, як йому душа підказує. Ну, тобто, захотіли, так зробили, та й все. Ну, там. Та, він сам собі художник. Так, а є, якщо вже дивитися з точки зору замовника, якщо вже дивитися з точки зору професіонала, який робить під замовлення, та, щось, то там вже треба триматися, дотриматися якихось критеріїв. І себе якось типу, привчати до контролю. Можна, як то кажуть, щоб почати як писати вірші, то спочатку трохи вивчити вірші. Я так думаю. Щоб написати книжку, треба, напевно, не одну книжку прочитати перед тим ще. Так. Я думаю, що той, хто пише книжки, він достатньо велику кількість їх прочитав. Ну, так, коротше, виводити треба. От воно звідси пішло, то знову можна треба садити. В такому стилі, хоч я не буду сильно, щоб вам лишити трохи роботи. А отут теж треба ще садити, так? Так, тут ви заколюєте, тут і тут, чистіше тут, і все садите, починаючи звідси. Отут посадили, тоді вже відповідно тут трошечки, тут добре зробили, тут проявлено і вона пішла сюди. От. Вона тут добре, тут завернулася, тут теж за таким одним махом, як от тут. Типу, одною стамескою, раз зайшли і завернули. Бачите, як воно тут. Як воно тут зроблено. Типу, одним. Потім, коли вже зробили одним, вже можна собі трошки відділити десь. Так само, як тут, я зараз зробив одним. Коли вже є така форма, вже можна трошечки десь проявити якусь тут штучку тут, десь фасочку заложити. Так само тут. От, якщо вже так пішла мова. Оця штука робиться так, типу, тут теж за одним. За одним махом таким. Потім можна ще чуть-чуть там. А от той хвостик, я так розумію, що він повинен ще так би туди зайти. Так, от тепер ми зараз зробили. Ми бачимо, тут сильно велика площина. Так, його є, можна, так. От вона йде там так. Його тоді знову так само трошки завертаємо, як оцей. Вглуб туди. Так, ви правильно зауважили. Його можна і таким лишити, але якщо дивитися по зразку, як людина, як майстер робив. Я знаю, Естебан в мене теж дивиться. Деколи. Так. Так.
Так що, я думаю, він впізнає свою роботу. Я навіть, ну, в принципі, я бачив, як він і мою якусь робив розеточку. Звісно, це все класика, воно повторяється, не факт, що... Ну, так. Але я побачив просто... Там є один момент, я побачив, що... Тут такий в мене достатньо популярний, там таке відео є. Такий теж... То він це... Ну, такий капітелька там така. Він такий нормальний хлопака. Ну, так, також тут іде, якби... Площина. Ну, аж там завертається. Умовно. Проявити. Проявити таким чином, щоб воно там, типу, собі якийсь окремий листочок пішов. Потім загладити, да? Так, потім вже собі легенько. Вже видно техніку. Можете спеціально не підбираючи стамесок. Можна вийти. Тож колись, як мені під майстри показують, думаю, як він тою стамескою робить. Я тільки що тримав її в руках, не знав. Що не робити? Раз, ну як? Зачекайте, я був такий момент приносиш, типа. Такий. Бере, лежить там під руками так само така столярна. Він взяв і то поправив краще, ніж я то робив профільний. А типу, ну почекайте, я принесу стамеску, яку я то робив. Не треба нічого приносити. Це така, ну бачите, а продавці стамесок тим прекрасно користуються. Задуваючи там є певні назви, попридумували стамеску. Ну, типа. Коротше, в такому стилі чук-чук-чук-чук-чук. Віж, тут такий вже більш плавніший, воно вже це більше ще кидається. Це. Ну так само тут. Тут так само ви трошечки туди так завернули. А тут треба десь отут не, теж ось то все зрізати. Ага, ось там покова. Так. Воно, зовнішня сторона. Воно пішла сюди і потім десь так не сильно падає. Тоньше повинна бути. Так. Взагалі то все садить так само, як от я то садив. Угу. Бачите, бо воно то вище, ніж ото. Хоча насправді мені здається, що як мінімум це один рівень. Або нижче. Тобто ви тут можете. Так. Мені здається, тут тонша заготовка, ніж у вас. Так, так. Але ви собі можете більше поіграти. І, в принципі, може і добре, щоб взяли таку заготовку товстішу, щоб можна було більше зрізати, більше поупражнятися. Якщо щось не вийшло з першого разу, то звичайно може вийти з другого разу. Ну, я думаю, ну, суть зрозуміли. Угу. Щось собі підправити. Це також тут вже потім ото, це теж все треба гарно, акуратно. Тобто, під той момент, коли підрізаєте, типу, от, враховуйте, що ви тут ще будете все зачищати. Оце. Ви його ніколи тут не зашліфуєте. Тобто, то треба потім врахувати, що ви тут будете ще легенько притримуючи стамеску і не... Бачите? Ну і так само тут. Тоді ще контрольний такий, то вже перед тим, коли ви закінчуєте. Так, і тут не роз'єднуйте оце. Тут правильно. Тут можете трошечки більше проявити. Бачите? Угу. Так воно навіть більше проявити. Бачите, який момент? Я замічаю трошки інше, ніж ви замічаєте, не замічали, при тому, що ви, ну, практично розробляли по... Ну, то нічого тому нема, то нормальне явище. Я просто хочу звернути увагу, що... Ну, я тут не хотів так широко робити. Зробіть. Мені потім здавалося, бо то вже друга штука, яку я роблю. Колись я, ну, давно я робив першу штуку, і мені не сподобалося, як я зробив. Бо мені дуже тонко от то місце вийшло. Це тут прикол в тому. Бачите, контрастує. Контрастує. Тут широкий, тут тонко. Він, ну, де ігра така. І тут важливо, бачите, якщо лінія, от вона отак, цей завиток, він пішов, і тоді йде отак.
Тобто він не просто дуга. Тут не просто дуга, тут дуга, але вона тут трошечки отагон. Отут. Бачите? Не просто йде дуга. Завернено трошки одною тут стамескою зайшли, а потім тут іншим. Ну так, воно тут так, це раджу, переходить... але відповідно воно вже і тут схоче зараз, бо якщо ми беремо ту товщину, воно тут схоче трошки підрізатися по торці. О. Тут такий завиток, він типу намікає, що він тут якби тримає. Бачите? Так, він і конструкцію так, тримає. Він конструкцію тримає і для композиції він цікавий. І то так, якби листочок такий. Я думаю, він теж Естебан взяв десь то з класики, ну десь може, ну принаймні натхнення черпнув, як то кажуть. Це такий досить гарний завиточок. Ну, але то таке. Що це? Ото все лишнє. Так, так, так. Ото все лишнє. І тут якби це такий теж, ну от він тут раз, і тут не той самий профіль, тут воно трошки інакше, бо типа там десь він є. Ну то так якби отут такий от листочок мав би бути. Так, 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 щось подібне, але тут не треба проявляти ніякої фактури, тут він є і все. Тобто от навіть так можна залишити. Ну можна ще трошки одною стамескою там зайти сюди легенько, так само як я отут десь трошечки да, проявив. Саме, типу, одної сюди, він пішов, заїхав, і другої вже сюди. Бо тут, якби, задній план, на ньому не треба акцентувати увагу. Акцентувати увагу на ці три моменти. От. Це, типу, там. Якщо ви тут заакцентуєте, воно буде дуже дисонанс робити. Типу, не знаєш, на чому сконцентрувати увагу. Є задній план, є передній план. Завжди передній план проробляється краще, ніж задній. Ну так, так. Він тоді ближче тобі, він тоді, ну, ясно, що якщо задній план проробляти, тоді, виходить, це розмито, так як фотографії, так? Угу. Задній тут розмито, ти там концентруєш увагу. Але, як правило, то завжди концентрується увага ближче. Ну, от то все треба, навіть взяти зараз, ну, можете таку всю ту площину, от то звідси і легенько підсадити. Так, як я отут поклав, як я тут поклав, так само і тут поклав. Потім ви десь ще побачите, ще десь треба чуть-чуть, ще десь трошки ще тут підправити. Бо проробляючи один листок, зразу проявляється інший. Ну, взагалі класно. Класна ідея. Тут теж, ви вже типу, почали, ну, тут бутон теж таким самим макаром. От він пішов, і потім ще один різкий захід. Тут він вже плавніше показано, тут вже трошки дуже стилізовано. Отут цікавіше. Може так тінь падає, може так фотографія. А отут цікавіше. Він тоді виходить таке враження, що він так іде, завернувся і потім ще от так десь завернувся. Так, так. Бо це просто собі ліг. Так, виходить. Так. От такий прийом, якщо ти якщо береш... Він досить того. Цікавий. Так. Так, от раз і... А хто дав глибину, так. Так, там типу виглядає, що вона... Класно, я сам при... Ну, от така історія. Я думаю, ви вже щось підправите, і ми наступний раз побачимо щось цікавіше. Так, тепер можеш показати ще отак збоку. От, так, збоку на камеру. Так. О, отак от. Сюди. Так. Знаєте, приклею дзеркало вже трошки краще. Що отут саме висока точка, так. І завиток він сходить на нєт, ну не зовсім на нєт, а потім знову набирає висоту. Так, отут. Ще так зверну. Ще так, з такого ракурсу, от, видно, звідси гарно, там вже має бути видно. Це ще камера фокусується на цю. Тут теж класно видно. От така історія. Ну, пан Володя ще підправить. І принесу, думаю, ще раз показати. Так, принесе на наступний раз, і ми тут обговоримо ще моменти. Ну все, побажайте людям творчого натхнення. Ну, треба не чекати з удобного случая, бо удобного случая ніколи не буде, треба братися за роботу вже і негайно. Не треба чекати колись там. І якраз карантин – час для того, щоб приділити увагу таким от речам. Все, зустрінемося. Ставимо вподобайки і підписуємося на канал. До побачення всім. Чао.